У поєдинку першого кола магдалинівці без проблем 8-2 розтрощили петриківців, і здавалося, що у матчі передостаннього туру у ВПК не буде особливих проблем розібратися з суперником нижчого за класом. Хоча молодого і амбітного, тим паче, що той може бути мотивований третьою стороною, що не заборонено законом, з метою того, щоб гості відібрали очки у підопічних Сергія Соловйова, яким за таких обставин доведеться відкласти питання про чемпіонство. У підсумку десь так воно і сталося, хоча треба віддати належне і роботі тренерського тандему Андрія Гаврюшова, Ігоря Хоменка. Вони вміють працювати з юнаками, і звітна зустріч подібне красномовно продемонструвала, хоча вона нічим особливим їхнього колегу-наставника номінальних господарів і не здивувала. Ну, ви ж на установці не були, а ми говорили, що сьогодні буде найтяжчий матч за останнє час. Я був уверен, що буде дуже тяжко, що просто не буде. Знаю, як команда це готується, і взагалі тренується, знаю тренерів амбіціозних у Петриковці. Тому ми сьогодні чекали такої гри. Тримаючи голову і заключний матч першої частини групового етапу чемпіонату Асоціації аматорського футболу України, який магдалинівцям доведеться зіграти цієї неділі 4 листопада на стадіоні Олімпійські резерви обласного центру проти Дніпровської перемоги, наставник ВПК «Агро» зі стартових хвилин виставив на поєдинок практично оптимальний, за деяким виключенням, склад. На останньому рубежі голкіпер-збарах квартет оборонців Олександров, Сидоренко, Єрьоменко, Дігтярьов, трикутник у центрі поля Ляшенко, Тєріхов, Коломоєць, на флангах півзахисту праворуч Окопян, на протилежному боці Соколянський, попереду форвард Шарко. Вже на 6-й хвилині номінальні господарі вийшли вперед, коли Тєріхов метрів з 8-ми увігнав шкіряного низом після прострілу з правого флангу і відскоку м'яча у центр карної зони. До сигналу на відпочинок запам'ятався постріл Шарка, який поцілив сферою у поперечину. Окрім цього, на полі була присутня лише суцільна боротьба, яка нерідко переходила у жорсткість на межі фолу, а то і грубість. Подібний розвиток подій на полі спостерігався і в другому таймі, хоча петриківці заграли агресивніше, зрештою, якщо і не все, то багато що могло вирішитися, якби Шарко відразу після перерви забив, проте він влучив у стійку. Як відомо, не можеш сам, отримуй власні ворота, і один з блискавичних набігів гостей завершився тим, що Сорока встояв на ногах і встиг почепити шкіряного у центр штрафного майданчика, звідки Яковенко і спрямував його за призначенням. Наразі вже магдалинівці змушені були думати, як виходити вперед, адже паралельно у поєдинку у Синельниково їхній головний конкурент Томаківський Скорух впевнено долав господарів з Дніпроагро, і у випадку втрати очок ВПК останній змушений був би їхати до Томаківки, щоб не програти. Інакше для з'ясування володаря золотих нагород довелося б вдатися до золотого матчу. І коли на 74-й хвилині Коломоєць не скористався виходом віч-навіч з воротарем, промайнула думка, що їхати у гості до Скорука таки доведеться. Хоча у проміжок часу, що залишався до фінального свистка, підопічні Сергія Соловйова безроздільно володіли ігровою і територіальною перевагою. М'яч розпеченим ядром літав у карній зоні, але минав площину білого прямокутника. Коли пішла заключна хвилина основного часу зустрічі, неймовірно шаленого удару з середньої дистанції завдав Сорокін, який вийшов на заміну, і шкіряний шуснув у сітку. Чисто по інерції петриківці ще намагалися щось зробити, щоб звести матч до нічиєї, але на подібне не залишалося у них ані сил, ані часу. 2-1 – звитяга за ВПК «Агро». Він дочасно стає чемпіоном Суперліги області сезону 2018 року. Хочу поздравити всіх болельщиків Магдалінівки, в першу чергу, футболістів, тренерів, президента, директора, весь клуб футбольний, як говориться, ну, недовгожданим чемпіонством. Ми в цьому році не були, тобто 2 роки ми цього чекали. Тому ще раз всіх поздравляю, ребята молодці, виконали задачу, одну із задач виконали. Тепер ми готуємося к заключительному туру. Першим, який належить, з перемогою привітав та побажав успіхів новоспеченим чемпіонам Суперліги Дніпропетровської області голова обласної федерації Віктор Андрухів, після чого він разом з віце-президентом громадської організації Ярославом Дерев'янком вручили золоті нагороди їхнім володарям. А апофеозом стислої церемонії нагородження стала мить, коли капітан команди Микола Збарах під оплески і схвальні вигуки партнерів здійняв над головою один з почесних трофеїв регіонального футболу – Кубок чемпіонів, після чого усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про яскраву подію, що мала місце 31 жовтня 2018 року на стадіоні Молодіжного парку культури і дозвілля Дніпра. Закономірний результат того футбольного марафону, який вони пройшли, достатньо рівно і на високому рівні, ця дистанція їм далась, і далась не благодаря
случаю или везению, а за счет усердия и работы тренерского штаба, желания игроков, мотивации и поддержки президента клуба, который уже не один год эту команду поддерживает на таком высоком уровне, создает все условия для того, чтобы она прогрессировала. Очень рад за ребят, и мы, как областная федерация, очень рассчитываем, что этот коллектив будет представлять наш регион на самых высоких профессиональных спортивных футбольных соревнованиях. Спасибо. Сергей Николаевич, давай.